Це відділ нової та новітньої історії в обласному краєзнавчому музеї. Тернополянка Оксана Медвідь прийшла, щоб зробити селфі. Дуже з великим задоволенням люблю відвідувати і музеї, і старовину переглядати. От тут інтер'єр бачу кімнати тернопільських міщан, напевно, багатії були. Початку 20-го століття. І от мені цікаво просто, які в них були устрої, які в них були смаки, навіть це старовинне фортепіано. Зразу уява така створюється, як вони грали, які в них тут проходили вечори, які вони там зустрічі з друзями мали. Ну, доволі цікава для мене історія. Тернополянин Олег Покотило музейне селфі робить вперше. Чоловік сфотографувався біля документів про національну визвольну боротьбу. Для мене зробити селфі цікаво в тому плані, що я, як, скажімо так, багатодітний батько, можу показати це своїм дітям для того, щоб в подальшому і їх сюди привести, і дати їм зрозуміти значення, зміст у взагалі музеїв як таких, і саме оцих національно-патріотичних куточків, які є в нашому, наприклад, краєзнавчому музеї. Ця патріотична тематика, вона повинна звучати на сьогоднішній день дуже голосно, для того, щоб ми мали Україну, мали майбутнє гідне. Любов Костанецька прийшла до музею з 6-річною донькою Кароліною. Жінка робить селфі біля експозиції про історію Тернополя. Ми для себе, звичайно, обрали цю локацію, тому що щоб пам'ятка була для нас, для Каролінки, бо вона ще маленька, але вона буде пам'ятати цю історію. Дуже цікаво. Мені мама розказує історії цього міста, бо я тут живу, я люблю це місто. А це відділ природи. Семикласники 24-ї тернопільської школи роблять селфі біля скелета мамонта. Ми прийшли в цей музей для того, щоб подивитися щось нове, дізнатися для себе та зробити селфі, щоб показати своїм друзям та однокласникам, як тут інтересно. Дуже сподіваюся, що ми отримаємо перемогу. Селфі учасники мають розмістити у будь-якій із соціальних мереж. Автори найкращих фото отримають подарунки, каже завідувачка відділу краєзнавчого музею Оксана Гулик. Умовою переможця буде те, це найбільше вподобань з цієї фотографії, яка відвідувач представив у соцмережах, і, власне, по цьому будуть визначені переможці. Оксана Гулик каже, переможців акції визначать до кінця цього тижня. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.